Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головні теми випуску. Медики та поліцейські перевіряли, чи надають дорогу автомобілям із увімкненими спецсигналами інші учасники дорожнього руху. Сьогодні у Миколаєві для колишніх військовослужбовців організували захід військова служба за контрактом. Престижність, стабільність, гідний заробіток. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві відбувся профілактичний виїзд швидкої допомоги разом із патрульними. У такий спосіб медики та поліцейські нагадали іншим учасникам дорожнього руху про необхідність надавати дорогу транспортним засобам із увімкненими спецсигналами. В кареті швидкої допомоги водій, фельдшер та один поліцейський. Два борти патрульних рухатимуться за медиками. Сьогоднішній захід, такий під назвою як «Пропусти швидку», він відбувався для того, щоб привернути увагу мешканців нашого міста, для того, щоб вони пропускали транспортні засоби, яких вімкнуті спецсигнали. Тому що деякі водії не розуміють, що правила дорожнього руху вказують, що потрібно пропустити швидку та транспортні засоби з вімкненими спецсигналами, тому що наразі може бути чиєсь життя. Карета швидкої за добу здійснює близько 15 виїздів. Зазвичай вони поступаються, але не зовсім так, як хотілося б в ідеалі. Тому що деякі водії ще не зовсім сумлінні. Кожна секунда в нашій роботі вона відповідає за життя іншої людини, за здоров'я. І тому вчасне прибуття карети швидкої на виклик дуже важливо. Карета швидкої у супроводі поліції проїхала проспектами Жовтневим та Центральним. Кілька разів об'їхали кільце в районі автовокзалу. З водіями, які не надавали перевагу в русі, провели роз'яснювальні бесіди. Ми зафіксували саме ваше адмінправопорушення. Розумієте, перед вами ми не бачили. Дивіться, я з вами проведу профілактичну бесіду, щоб ви на майбутнє знали, що можливо у швидкі їде там хвора дитина, хвора людина, якій необхідна допомога. Трішки здивований результатами. Але приємно здивований, вражений, можливо так сказати, в зв'язку з тим, що наші громадяни все ж таки звертають увагу. Так, не обійшлося без порушників, але основна більшість звертає увагу на те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху та пропускати. Штраф за ненадання переваги автомобілю з увімкненими спецсигналами – 510 гривень. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У обласному центрі зайнятості відбувся інформаційно-просвітницький захід «Військова служба за контрактом. Престижність, стабільність, гідний заробіток». Заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату Олександр Жолудь каже, щоразу після подібних зустрічей близько 50 людей обирають для себе вакансію в лавах Збройних сил України. Для міста Миколаєва, я думаю, 8 тисяч зарплата – це більш-менш добре. Для контрактника, який тільки прийшов в армію. Ну і знову ж таки, хочу нагадати, зона проведення антитерористичної операції – перша лінія, плюс 10 тисяч. Друга, третя – плюс 4,5 тисячі на місяць. Серед тих, хто шукає роботу, Олексій Луценко. Чоловік був мобілізований, служив на сході України. Сьогодні пригласили мене, щоб мог ознайомитися з воєнськими частинами, які приглашають. Сьогодні запросили мене, щоб міг ознайомитись з військовими частинами, які запрошують на військову службу. Я вважаю, що багато хто повинен підтримати цю ініціативу. Не тільки через хороші зарплати і стабільність, а те, що ще в нас іде агресія з російської сторони. І треба захищати свою країну, треба стримувати цю агресію. Після поранення Олексій отримав статус інваліда війни. Довго чекав закону, поки прийняли для інвалідів, тому що важкувато. Не кожна військова частина може взяти інваліда до себе на службу. Але ось закон прийняли, слава Богу. Буду спілкуватись, може для себе знайду щось своє. Подібні заходи в обласному центрі зайнятості проходять щоквартально, починаючи з 2016 року. Участь беруть всі військові частини Миколаївського гарнізону і не тільки. До нас вже стало доброю традицією приїздять військові частини з Одеси, з Херсонської області. Сьогодні навіть у нас в гостях військові частини, які базуються і працюють в Маріуполі. За 2,5 роки в подібних заходах з військовими частинами участь взяли близько 30 тисяч осіб. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні для миколаївських журналістів влаштували прес-тур до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Його директор Олександр Голобруцький розповів про зміни, які сталися на підприємстві. У центрі зараз знаходяться 50 собак. Співробітники підприємства облаштовують для них 54 вольєри для перетримки. Це місце, де собаки чекають своїх нових хазяїв. От зараз ми з ними що зробили? Ми трохи підняли, як ви бачите, поли, настілися і підняли. Зробили з них, частину відрізали, для того, щоб частина клітки була бетонний пол, частина настіл. Туди ж стануть клітки, будки. Майже підготовлені, зараз збираємо. Деякі там дверчата відломані, то вже таке. На території підприємства є зона для вигулу собак з одним вольєром. Директор підприємства хоче збільшити її. Тут один з об'єктів, який ми плануємо побудувати власними силами. У нас є достатньо велика територія, яка не задіяна в роботі. Тому ми тут вирішили зробити 6 великих вигулочних вольєрів. Як ви бачите, тут планується фундамент, далі сітка рабиця буде обтягнута і розділена на 6 таких ячеєк, в яких мають виводитись для вигулу тварини. Тобто тут вони мають спілкуватися між собою, вигулюватись, їм потрібно рухатись. Бо собака, що знаходиться в клітці, вона деградує постепенно. На підприємстві відремонтували холодильник для тимчасового зберігання трупів тварин, які збирають у місті. До цього тіла тварин зберігалися у крематорії. Щит був повністю десь пропав, його не було. Електронний щит, електричний щит ми купляли там комплектуючі деякі, його монтували заново. Сам компресор лежав отам в приміщенні, де перетримка післяопераційна. Він був дуже брудний. Ну, на щастя, він не постраждав дуже. Тобто трохи був брудний, але працює. Повністю все зібрали. Зараз він буде готовий до відпрацювання. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений субсидіям у новому опалювальному сезоні. Про зміни, які будуть впроваджені для нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги у новому опалювальному сезоні та хто не отримує допомогу від держави, розповість директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Ільчиєва. Ведуча програми Анна Тарашевська, телефон прямого ефіру 76 92 33, початок о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.